Вітаю вас на моєму творчому каналі «Студія Оліш Арт». Мене звати Ольга. Я пропоную вам мої авторські роботи і майстер-класи. Подушка ручної роботи для затишку у вашій оселі. Створена з любов'ю, сповнена цілющої творчої енергії, що дає почуття гармонії і спокою. Виконана в техніці стьобання з якісних та приємних поглядів від тканин. Інформація для довідок в описі під відео. Щиро дякую за ваш інтерес до моєї творчості та поширення мого контенту.